Там танк, там пожарка, там трактор синій. Ну, це ж для діток, як вони люблять. Танк та БТР серед вже звичних дитячих автівок з'явилися в одному з парків Дніпра. 100 гривень і малеча може сісти за кермо міні-копії військової техніки. Деяких батьків це обурює. Марія каже, мілітаризація дітей під час війни зовсім недоречна. Я проти, тому що і так забагато в нашому житті негативних емоцій, і дуже хочеться, щоб наші діточки цього не бачили. В моєму дитинстві теж була зброя, теж гралися, але трошки інший, може, ракурс був. Нині ж такі ігри асоціюються з країною-агресоркою. Дітей там регулярно зомбують, вдягаючи у військову форму. Так нормалізують для них загарбницьку війну. А з початком вторгнення взагалі проводять акції на підтримку так званої спецоперації. Фото та відео з дошкільних закладів РФ буквально шокують. Та чи не робимо ми те ж саме, де межа між патріотизмом і мілітаризацією дітей? Питаємо у батьків. Ні, не одне те саме, ні. Якщо це садочок навіює таке, або якийсь учбовий заклад постійно, якесь воєнне таке, ну це вже, да, вже якось під сумнівами становиться. А якщо це чисто в ігровій формі, то взагалі я ще вважаю, що все це нормально. У них Z-символіка, букви Z, там, ну, це вся тематика, а у нас просто наоборот, у нас підтримка армії, національні стіжки на українському мові. Це різні речі. Олександр – військовослужбовець на захисті України ще з часів АТО. Має сина, який активно цікавиться подіями в країні, а ще постійно питає батька про зброю та амуніцію. Приміряти там бронік надіти, він таке міг. Але я поясняв, ну, що це війна і вона небезпечна, особливо для дітей. Чоловік переконаний, надати патріотичне виховання дітям можна і без піксельних іграшок. Можна батькам переходити на українську потихеньку, якщо не спілкувалися раніше, ну, намагатися її вивчати. Війна не норма, думку військового підтверджує і психологиня Еліна Карепова. З дітьми треба розмовляти і пояснювати. Проте повністю відгородити від воєнної теми в наших реаліях не вийде. Я не можу сказати, що це прям погано. Якщо цього буде занадто, то це вже буде впливати. Головне, щоб не було того одягу військового, дитячого, щоб не було оцих от костюмів солдатів там і все інше, бо ну не треба готувати дітей до продовження такої війни. Головне, щоб там був вибір, щоб там не було там декілька різноманітних танків, щоб були машинки звичайні. А от що обурює Олександра та інших військових, так це спекуляція підприємців на воєнній темі. Мене це обурює, побратимів, напевно, що так само. В стані війни дітям необхідно більш чогось добрішого. Чогось яскравого, якісь там коники, ну щось таке, щоб відволікало. А на жаль, ми бачимо картину, що це просто, ну, люди заробляють на цьому кошти. Дозволяти ж своїм дітям гратися у такі ігри чи ні – виключно вибір батьків. А що ви думаєте про мілітаризовані дитячі розваги? Чи не призведуть вони до того, що малеча сприйматиме війну як норму? Діліться своїми думками у соцмережах 11-го. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань, Євген Шпак, Денис Єлисавенко. Новини 11-го каналу.